Друзі, всіх вітаю. 1 вересня. І ви мене спитаєте, а де ти, Наталя? А я вам відповім, ми з Расінькою біжимо зустрічати осінь. Сьогодні 1 вересня, перший день осені. І ми біжимо на морячко, де хочемо зустріти цей прекрасний день. Ходімо разом з нами. Те-тере-тере-те, те-тере-тере-те. Тере-тере-тере-тере-тере-тере-тере-тере. Ти бачиш, скільки людей йдуть, їдуть, і всі на морі. Я так думаю, що вони на морі, а там не знаю, може вони зі вчорашніх проводів літа ще не повернулися додому. Тож таке. І таке буває. На митих дорогах. Тарас Григорійович, добрий ранок. Боже, скільки автівок їздить. Така темрява, автівки їздять і їздять. Невже ж вони всі на схід сонця? Не знаю, чи по справах вже в такої рані. Растюня, йдеш, сонечко? Друзі, алія слава. Наші герої. Ми вчора, коли з Расінкою поверталися додому, я підходила майже до кожного, читала їхню долю. Де вони служили, скільки їм років. Фотографії із цієї сторони, і з цієї сторони. Зрозуміло, як багато. І всі люди, які проходили повз, всі зупинялися, всі теж читали, підходили до другого. Не просто так, знаєте, проходили і віддавали шану. Вічна пам'ять. Також вчора в Одесі відбувся марафон «Шаную воїна, біжу за героя». Довжина дистанції 2 кілометри. Бігала дуже багато людей, здебільшена молодь, але я жалкую, що я не бачила цієї інформації, тому що я залюбки приєдналася б. Це ж в підтримку наших героїв. Подивіться, скільки було людей, поки ми йдемо. Біжу за героя, шаную воїнів, біжу за героя, да? Так. Угу. За героя бачила України. Мене. До мурах, друзі, до мурах. Ще трохи хотіла сказати по світлу чи по його відсутності. Ми вчора вийшли з Растею після 8 вечора. Думаємо, сходимо в магазин. Друзі, світла не було. На вулиці скрізь гудять генератори. Ну, ми до цього вже звикли. Все. Я ввечері майже на вулицю не виходжу. От. Ну, якось немає потреби такої. А це вчора стукнуло мені в голову. Думаю, пойдемо, пройдемося в АТБ. І ми вийшли. Суцільна темрява. Це взагалі світофори, половину працює, половину ні. Я не знаю, як бачать нас водії, тих, хто переходить дорогу. То я думаю, що краще в такий час не ходить. Хоча зараз же темніти буде все раніше і раніше, а якісь роботи. Ой, це взагалі. Боже, ми йшли, світили цими фонариками з телефона, але все рівно нічого не видно. Я там і переціплялася за якісь камені, і все, ну... Це якийсь такий був надважкий квест – пройти з магазину додому чи з дому в магазин. Оце, да, таке коїться, суцільна темрява. Просто от ніч, і ти йдеш на помацьки. Навіть той ліхтарик, який ти вмикаєш, він нічого не освітлює. Якось настільки багато цієї темряви, що він її не може побороти, той луч світла. Ну, така ситуація в Одесі. А центр міста, субота, да? Ви хотіли, може, провести літо, ті, хто приїхав, ті, хто уїжджає, прийти на Дерибасівську. А там все гуде. Бо саме такі часи для гуляк, я ж кажу, ми після 8 вийшли.
Світла нема, все гуде і темрява суцільна. Ну, на Дерибасівська, я думаю, що там своя якась підсвіточка, воно щось горить, але все рівно. Да, Растюня, і сонечко нас трохи підвело. Вчора був день темряви, подивимось, як сьогодні. Сьогодні теж є хмаринки, але мені здається, що сьогодні ми щось побачимо. Якщо не повністю сонечко, то хоча б його якісь промені, його якесь зарево. Бо ви що, ну як це без сонця жити, а? І так сумно, що літо йде. Ще сонця нема. Вау, друзі, я бачу щось красиве. Я не знаю, що це, але небо такого якогось пудрового кольору. Рожево-пудрового. Друзі, ось так ми бачимо трохи сонячного сяйва такого. Вже краще, ніж вчора. Вчора ми цього не бачили. Ну, йдемо на Ланжерон. Може, щось нам ще більше пощастить, поки ми туди дійдемо. Растя. Читаю сьогодні прогноз погоди. Качка пише. Не хвилюйтеся. Не хвилюйтеся. Це вже, да, радує, що не хвилюйтеся. Заспокоює. Обнадьожує. Дає надію. Так ось, каже, не хвилюйтеся. Вранці всі хмаринки будуть розігнані. Небо буде чисте і на протязі дня буде чисте небо. І ми побачимо сонечко. Растюня, зрозуміла, яка ситуація? А ми ж хочемо на сході сонця побачити, як воно прокидається, як воно виходить. Вон, дивіться, як Растя біжить. Своїми коротенькими лапками. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Растюня, на зустріч новому дню, на зустріч осені. Осінь зустрічаємо. А там і Новий рік. Подарунок. Ланжерон, 1 вересня 24-го року. Ходімо шукати сонечко. Вітаю тебе, осінь. Друзі, я знов плачу. Так хвилююче. Що це перший світанок осені. Хоч не видно сонечка, але видно його сяйва. Ой, я не можу, не хочу плакати, бо я хочу здрасті. Постійно нею. Растюня, з початком осені тебе. Головне, що ми йшли от по парку навіть, да? Жодне дерево не колихнулося, вітра немає. А тут трохи є вітерець, і море хвилюється. Думала, що воно вже заспокоїлося, а ні, хвилюється. І сачок, думаю, все, сьогодні не візьму. Ще вчора я так для себе, що досить, я з цим сачком просто ношуся, я ж не ловлю вже нічого. Вчора теж, ну, такі були хвилі, вони завадили. Я там один раз закинула, зрозуміла, що толку не буде. І все ж таки взяла, думаю, ну як я без сачка, це вже не я буду. Мені здається, що осінь зустрічає більше людей, ніж вчора проведжали літо. Зараз подивимось, друзі. Бачите, які бувають хвилі такі серйозні, що аж на пірс. Ну, вчора так теж було. Ого! Ого, друзі! Людей багатенько. Растюнечка, навіщо ти туди пішла? Растя, де ти пішла? Добрий ранок. Я вас знімаю. Я вас знімаю.
Клас! Ми приїхали з Києва, щоб побачити вживу. Супер! Растя! Я з вами і ранок зустрічаю. А ви впізнали Растя чи що? Звичайно. Я вас побачила з сачком з вашим. На рачки ви завжди ходите. Да. Растя, я до мене нічого тобі не маю дати. Моя ти ділася. Подивіться, як красиво небо виглядає. Боже, супер. Як сонечко проривається через всі ці хмаринки перешкоди. Клас. З-за того, що є трохи вітерець, то не чутно музики. Але все ми почуємо зараз, друзі. Бачите сонечко? Як воно заворажує, я просто стала, дивлюся, в мене очі наповнені сльозами, і я все, я як кам'яна якась, завмерла. Як воно зворушливо, це взагалі.
сонечко, хоч воно вже і осіннє, але воно ніяк не змінилося. Воно таке ж яскраве. Фу, я не можу. Тільки хмаринки йому заважають вийти. Друзі, тут яке небо. Растя, даємо грацію. Растюня, не спіша, даємо грацію. Пішла, пішла, пішла. Грацію. Растя дала грацію. Молодець, молодець. Стоп. Зігріваємось кавою від магазина 25 кофе Ростер. А зараз вже треба зігрівати. Це вже не літо. 1 вересня. Це божественно. Це кайфуліки. Друзі, з промокодом NATA20 у вас є 20% знижки на будь-яку каву, крім дрібів, комбо і наборів всього магазину. Силочку на магазин я залишаю в першому коментарі під цим відео. Приємних покупок. Друзі, собачки, бачите, як купаються? Так круто, а Растя? Що робить Растя? Вона їх строїть. Вона гавкає на них, не знаю, хто тримає ланжерон, їй треба показати. Я говорю, ти менше гавкай, а йди з ними і купайся. Але ні, Растя цього не хоче, бо їй вже і хвилі заважають, і водичка прохолодна, таке. А проходив наш фанат, Растін фанат. І вона теж на нього почала гавкати, і він злякався. Я кажу, так, беріть на руки, тому що... Згадали Мікі, що з ним трапилось. Не буду зараз нагадувати, бо йому самому неприємно це чути, але було. Було таке. І лякаються тебе, Растя, фанати. Растя. Ще раз хотіла привітати вас з цим прекрасним днем, з початком осені. Нашій Україні побажати перемоги, щоб ця осінь стала для України переможною. Нам всім миру, нашим діткам навчання з задоволенням. Сьогодні треба ж іти в школу, ну, напевно, я не знаю навіть, як це зараз проходить навчання. Сьогодні ж неділя, завтра всі йдуть іти в школу. Згадала один анекдот, діти, не слухайте його, це для дорослих. Він не стільки про навчання, як взагалі про дітей, дорослих, і доросле, і дитяче життя. Коли у дітей питають, ким вони будуть, коли виростуть. І Машенька каже, я буду лікарем. Там, Петя каже, а я буду водієм фури. Хтось каже, я буду шахтером. А Славік каже,
А я буду жити для своєї дружини, каже. Я їй буду давати багато грошей. Вона буде їздити на якісь курорти, там захотіла на Кариби, на Мальдіви, ходить буде в Дольче & Габбана. Я їй буду каву в ліжко кожного дня приносити. Каже, а потім питають: Ваня, а ти ким будеш? А Ваня каже: я хотів бути льотчиком, але тепер я хочу бути дружиною Славіка. Все, вам всім прекрасного дня. Зараз ще трішки морячка і приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. 7:20 ранку. Ось так виглядає Ланжерон. До зустрічі, пока-пока.